Вітаємо усіх слухачів Світлого Радіо. Програма «Таланти і поклонники» в ефірі. І з нами сьогодні гості Антон Петровський і Яна Ніжельська. Вони з церкви Спасіння. І ми говоритимемо про музику, пісні, хвали та поклоніння. Антон, Яна, вітаємо вас. Вітаємо вас. Отже, ми вже спілкуємося, в принципі, і з'ясували, що наші гості, вони з дитинства в церкві, так? І приблизно так. З одного віку, десь 7 років обоє. Так. Ваші батьки так, ну, прийняли християнство, коли вам було десь? Мене мама прийняла. Бога. Да, аналогічно, мама і два брата. Старша. Сестра у мене. Оскільки програма про пісні, про музику, хвали і поклоніння, то ми багато говоримо про, ну, відкриття людей, музикантів для себе щодо специфіки там, співу в церкві. Ну, неважливо, є там в церкві сцена чи немає. І з'ясувалося, що хоча, в принципі, і Антон, і Яна з дитинства, ну, росли, як кажуть, на християнській музиці, тобто пісні з християнським змістом, про прославлення Бога, Ісуса mm-hmm. Христа, тим не менше, багато чого змінилося в музиці. Як ви, власне, це переживали? Гармонійно просто рік за роком сприймали, ну, нові якісь віяння, чи помічали ви їх взагалі? Ну, воно само собою відбувається, тому що слухаєш постійно музику, і християнська музика теж стилістика змінялась з роками. Я виростав на Бріксі і Коропі спочатку, потім з'являлись. Тогда еще не было интернета такого доступного всем. И компьютеры тоже тогда очень поздно появлялись. И появился для меня такой исполнитель Линкольн Брюстер. Это для меня открытие было. Вот. И потом много других. Джереми Кэмп, которого я тоже потом услышал. И, ну, понравился мне стиль исполнения. Вот. И постепенно все происходило. В будь-якій сфері життя в нас є вчителі. Просто от, коли Антон почав говорити, я подумав, ну, ніхто не має сам винаходити колесо або велосипед. Ми, якщо щось починаємо робити, ми на щось орієнтуємося. Яна, у вас були такі люди? Ну, взагалі, я виросла в церкві, где не было каких-то там законов по поводу музыки, там, что там можно, что-то не можно, можно было хлопать, у нас можно было, чтобы барабаны были и так далее. И плюс таким, как можно сказать, не учителем, но наш старший пастор Филипп Савочка, он сам является профессиональным музыкантом. Вот, потому как бы с самого детства у нас в церкви музыка постоянно развивалась, и он постоянно, как бы, он же написал книгу «Наставничество для левитов». Вот, и каждый левит нашей церкви, он ее проходил, и он там очень четко описывал, кто такие поклонники, что такое прославление, что такое поклонение. Именно он, наверное, начал нас, ну, учить сильно по-настоящему прославлять Бога и поклоняться Ему. Вот так вот. Ну, а музыка само по себе, она как бы развивалась, потому что музыка, в принципе, в мире меняется, потому это нормально, что музыка в церкви будет точно так же, ну, куда-то идти и меняться. Поэтому менялось все много. Ну, це така інтрига. Я думаю, що це взагалі тема, можливо, окремої розмови, окремої передачі, коли пастор пише книгу, присвячену співу в церкві, mm-hmm. поклонінні. Але, ну, якщо можна, коротко, що ви взяли? І Антон, може, якщо теж читав або, ну, гортав цю книгу. Я, к сожалению, не читав, я тільки недавно служу в спасінні. Може, з кимось спілкувався і хтось згадував, от як зараз. Я, наприклад, вперше почув і мені цікаво, ну, як можна навчити, що можна сказати людині, якщо хочеш її навчити або допомогти їй щось зрозуміти от, про пісні хвали і поклоніння. Яна, що для вас в цій книзі? Ну, взагалі, как появилась эта книжка нашей церкви? Получается, у нас были... Пастор написал «Наставничество 1» для тех людей, кто пришли первый раз в церковь, и, то есть, они стали первые шаги, так сказать, в христианстве, и много чего не знают. Потом появилось «Наставничество 2». Это для тех людей, кто уже становился, то есть, хотел стать на служение. 3 уже для лидеров. И столкнулись с тем, что у нас есть левиты, вот, как бы, а что для них? Вот, так как пастор, он наш является профессиональным музыкантом, долгое время он ездил по всему миру, у него была своя группа, с которой они евангелизировали, вот, и он написал эту книгу именно для левитов, для того, чтобы, ну, как сказать, научиться и нам, вот, и там много чего брали, он начинал с самых азов, да, с прославления,
поклонение, как быть настоящим поклонником не просто на сцене, но и в жизни. Потому как подбирать репертуар, он объяснял, как элементарно там распевки для группы, как набрать команду. Там все это подробно он описывал, и слава Богу за это. Угу. Вот так. Яно, кілька разів вжили слово левіти, у нас тут вже були дебати, ну, ніхто ні з ким не бився, а просто з'ясовували, тому що, як завжди, є різні думки в церквах. В деяких церквах, ну, просто прийнято для зручності так говорити, в деяких є якісь підвалини вчення, про це проповідують, якось проводять паралелі з Ветхим, ну, з Старим Заповітом. Деякі просто люди скептично ставляться до якоїсь такої церковної термінології, кажуть, що... Ну, в Ізраїлі з левітами там це дуже довга, цікава історія, так? Вона починається з того, що, ну, Бог наче хотів, щоб весь народ був світлом і так далі, але Бог біля теля, коли теля це було, так, то левіти, вони були родичі Мойсея і Аарона, вони були всі родичі. От, це їхнє коліно. І вони там, ну, перерізали багато своїх братів-євреїв, які згрішили і так далі. І через те було сказано, що от їм буде дано все, що стосується скині, а потім храму і так далі. Але крім того, що вони співали, вони там ще тягали на гарбу ось ці мішки, повністю діли. Переносили цю скинію, тільки вони, більше ніхто не міг торкати. Це довго складна історія, тому кажуть, що можна треба, типу, якось на сучасну християнську церкву переносити, бо ми ж всі брати і сестри, мов, а тут якась каста окрема. Ну, я ж не винен, що мені ведмідь на вухо наступив в дитинстві. І так далі. У вас є якесь, ну, вчення, можливо, книги якісь читали про це? Чи просто для зручності ви, ну, говорите, ну, біблійною мовою, так би мовити? Ну, честно сказать, наверное, больше для, так сказать, для зручности. Ну, там, в каждой стране, там... Якщо б не левіти, то говорили б там, люди залучені, довгою фразою те саме, так? Ну, люди залучені, да, бо співують до ігри на музичних інструментах в зібранні нашої церкви. Ну, так, просто кратко називати це. Просто левіти. Дійсно, левіти – це були священники, які не тільки, да, не тільки делали, приносили жертви і переносили скинію, но вони ж... прославляли Бога, они ответственны были за пение, так сказать. Потому это чисто для удобства, и то, что у них были какие-то негативные моменты в истории. Ну, це не негативні моменти, в принципі, вони схвалюються, вони виказали ревність, тому що там було так, ну, є такі моменти в житті народу, от, роздоріжжя, або Бог би повністю відвернувся взагалі від всіх, або треба було, ну, це як операція. Хірург, він же не злий через те, що він там ріже людину, він, ну, не маньяк, він навпаки хоче спасти, і так що не так все там однозначно погано. Ну, це я, може, просто так сказав, що, ну, якось так звучить трохи страшновато. Так, у вас є щось подібне на черги? Ну, ми про левітів говорили, да, там були череди і так далі. В принципі, церква Спасіння, наскільки я знаю, досить, ну, достатньо велика церква. І, ну, чи багато талановитих людей, що, ну, чи є черга, коли вже ми, наша команда, буде на сцені прославляти? Чи от ви постійно і на вас все тримається? У нас взагалі є такий черед. Ну, так, ми являємося молодіжною групою прославлення. У нас є дві молодіжні групи прославлення. Вот. Ну, вообще в церкви в самой, в центральной церкви, которая находится именно Вишневом, есть свой черед у нас, по-моему, 4 группы прославления, да, и то есть и одна группа прославления может участвовать раз в месяц. Помимо того, что в церкви есть центральная церковь, также есть, так сказать, филиалы, в общем, вот, и тоже каждая церковь, это около там 40 или 50 у нас есть филиалов, каждая церковь также имеет свою группу прославления. Кто-то на более повыше уровень, так, с музыкальным, кто-то пониже, но у каждой это есть своя отдельная группа. Питання, чи на вашу думку, на ваше спостереження, впливає світська мода на музику в церкві? Тому що дуже. Тут теж є люди, які дуже скептично ставляться, і вони кажуть, що всі сучасні тенденції – це все вплив світу, і все, врешті-решт, розбещення церкви. А є люди, які, навпаки, дуже захоплено все нове сприймають, дуже відкрито, і іноді, можливо, навіть ковтають, ну, трохи, ну, швидше, ніж це треба було. Треба було порозмірковувати, хоча б дізнатися, звідки воно, що воно, які підвалини і так далі. Я думаю, здесь нужно просто не впадати в крайності. К примеру, там, я не знаю, не перепівати какие-то мирские песни, там, мирские мотивы конкретно, и там ложить, я не знаю, христианские тексты и говорить, что это вот христианская песня. То есть стиль всегда влияет, потому что технологии, как бы, идут вперед, и интернет, телевидение, оно все равно дает, как бы, свою лепту
вкладывает в развитие даже христианской музыки. И потому здесь просто нужно с умом подходить к этому вопросу. И, ну, что такое мода? Мода всегда диктует нам все, и даже одежду. Это не говорится о том, что мы должны, ну, что мы следим за модой, да? Просто время говорит нам, что одежда мужчины такова, там он должен быть, там, к примеру, бритый, да, не длинные волосы и тому подобное, да, и, а одежда женщины такова. И хотим мы этого или нет, но социум все равно диктует нам какие-то свои нюансы, да, и также и в музыке. То есть на одном месте не получается останавливаться, потому что все как бы идет к тому, что современные тенденции все-таки влияют и на музыку в тому числе. Я з вами згоден, Антон. Якщо все так, і ми багато в чому залежимо просто від віянь часу, і від нас це не залежить, то чи можна говорити про те, що та взагалі все це форми і формальності, і де та межа, ну от в плані в нашому розрізі, в розрізі співу в церкві, музики, пісень, хвали та поклоніння, де все ж таки потрібно, ну, зупинитися, що, ну, необхідно залишити, і від чого не можна відмовитися, і чого не можна приймати зі світу, ну, наприклад. Як для вас це все? Ну, форма там и формальности, на самом деле так есть в какой-то степени. Это сильно форма и формальности. Очень важно, так сказать, сердце, ну, человека, да, который это поет и так дальше. Но, как по мне, кто принимает решение, так сказать, в церкви, да, вот какая вот сейчас будет музыка, какое будет прославление, это пастырь, да, это тот, кто, того, кого поставил Бог. Потому... Поэтому говорят, каков поп, таков приход. Ну, ну возможно, да, дела, да. Да, так и есть, по сути. Тобто, якщо пастору не сподобається, mm-hmm. та чи інша пісня, він підійде пізніше? Ну, дело чи... даже не в этом, дело не самой песни, дело, возможно, в стилистике какой. И плюс контингент церкви. А, к примеру, если это молодежное служение, либо это центральное служение, также нужно смотреть, какое количество людей, возрастов в церкви. Mm-hmm. Если это в основном молодежь, понятно, что молодежь это будет слушать более современную музыку. И я не вижу в этом абсолютно ничего плохого, если в прославлении будет задействована даже какая-то дэнсовая музыка, возможно, так. Да, я добавляю, если служение молодежное в одной же церкви, служение молодежное и центральное, то тоже стилистика музыки может отличаться, потому mm-hmm. что, как Яна говорит, действительно, молодежь слушает одну музыку, а взрослое поколение несколько другую. Поэтому даже в одной церкви просто, ну, стилистика может зависеть от рода самого служения. Mm-hmm. Цікава тема, тому що ми продовжимо її після музичної паузи. Зараз у нас в якості музичної інтермедії буде пісня, яку написав пастор церкви Спасіння, да, Пилип Савочка, угу. Господь пастор мій, і наша гостя Яна Ніжельська її виконувала, так? Угу. Повернемося до розмови за кілька хвилин. О, як же не хвалити мені Бога! Доброю оборне, домі Божі я буду.
В добровільному дарі я жертву тобі принесу. Ім'я твоє, Господи, славити буду. Що добре воно, бо мене воно визволило від усяких нещасть. В ефірі програма «Таланти і поклонники». Маємо цікавих гостей, співбесідників. Вони з церкви Спасіння міста Вишневе. Це Антон Петровський, Яна Ніжельська. І ми дуже багато цікавих тем підняли. Я вже збагнув, що ми не зможемо все це освітити і все обговорити. Чим ми закінчили розмову? До речі, ви можете також задати свої запитання гостям. Спробуйте, принаймні, наші номери 280-0305, 280-26-25. Ми закінчили тим, що в церкві є різні люди, і що в великих церквах, от як у Церква Спасіння, є кілька зібрань. Є зібрання для молоді і зібрання для, ну скажімо, зрілих або літніх людей, які люблять іншу музику. Я не знаю, як, чи відрізняються сильно проповіді і проповідники, а от ми з'ясували, що репертуар і пісні поклоніння і прославлення відрізняються дуже сильно. І Яна сказала таку фразу: «Церква для людей». Тому що Ісус за людей, а не за стілі музики, або що ж. Я повністю за, я повністю згоден. Тобто тут виходить, що ми маємо підлаштовуватися під людей. Цікаво, що, наприклад, просто трохи крок в бік зроблю від нашої теми. Це відомо, що це управління, форми управління в церкві теж розрізняються протягом історії. Є так звана єпископальна форма правління, де остаточне слово за пастором. Він призначає помічників, рукопокладає там і так далі. А є пресвітеріанська, а є взагалі дуже демократична, коли люди збираються і кажуть: ми не хочемо більше цього пастора, давайте голосувати. Ось у нас кандидатура, це від нас кандидатура, це від нашої там ячейки і так далі. І вони там більшістю голосів. Тобто, коли ми підлаштовуємося під людей, це виходить, ми під більшість підлаштовуємося. Ну, це одна сторона, один бік медалі, а другий це, чи не здається вам, що, ну, як ви вважаєте, це нормально, чи хотілося б чогось іншого, ну, що церква виходить, ну, не те, що вона не розділяється, а як, ну, наче молодь окремо, їм так цікавіше, вони окремо збираються, на окреме зібрання приходять. Літні люди і виходять, чи вони взагалі спілкуються, молодь, з літніми людьми? Тобто це не совсем так відбувається. Діло в тому, що на центральних служеннях молодь теж є. Тобто це не... Да, там абсолютно всі. Це не мається в виду, що просто молодь в одно время збирається, а остальные в другое время. Тобто є центральне служення, на которых собираются все. И пожилые люди, и молодежь, и среднего возраста, то есть все, и дети маленькие. А есть просто служение молодежное, конкретно для молодежи, чтобы молодежь не искала приключений где-нибудь за пределами дома и церкви, чтобы собирались вместе. А от в вашій християнській спільноті буває таке, що літні люди приходять на зібрання для молоді? І чи це вітається? Звісно. Тому що я знаю, що бувають літні люди дуже веселі, жваві. Їм подобається танцювати, їм подобається жива музика. І такі люди навіть там шукають іноді зібрання якесь, ну, таке харизматичної спільноти. Або я знаю, що місіянські євреї люблять там хороводи водити. От є люди, яким це подобається. У вас є такі люди? У нас навіть, коли от по воскресеньям центральне служення, у нас йде об'явлення о том, що от сьогодні вечір у нас буде молодіжне служення. То об'являється як, що от сьогодні буде молодіжне служення для молодіжі і для тих людей, хто чувствує себе молодими. Навіть якщо вам 84 роки, але ви чувствуєте себе молодими, пожалуйста, приходите. Слушайте такую музыку, которую слушает молодежь, танцуйте с нами, хлопайте, не знаю, радуйтесь. На молодежном служении поднимаются вопросы, актуальные для молодежи. И проповеди направлены специально для молодежи. Вот, потому там двери открыты абсолютно для всех. Ну, понятно, что большинство это, конечно же, молодежь. Ми говорили також про таємницю, що таке, ну, віяння музичні або мода, звідки вона з'являється, яким чином час диктує музику, чому приходять, ну, ті чи інші стилі і так далі. І, Антон, чи є якісь думки з цього приводу? Ну, звідки воно взагалі просочується? От ми якраз говорили і вспоминали насчет старих времен, так сказати, і не дуже старих, Советський Союз, советське время. И Советский Союз тоже диктовал свой стиль музыки, потому что мы как об этом говорили, что
Ще в збірниках пісні відродження є псалмоспіви, є пісні перекладені, да, є зарубіжні, як Великий Бог, а є пісні написані, а є і мелодії марші, дуже радянські. І очень да, совєтського такого, совєтської стилістики мелодії, які... Хоча от ми говоримо, а важко, якщо б мене попросили і сказали, ну, опиши, а який він, ну, радянський стиль. Він же теж не на голому місці народився, теж, ну... Якось звідки ж все це вливалося, це досвід попередніх поколінь, композиторська робота і так далі. Але тим не менше, якось, ну, можна говорити про якийсь присмак, але він дуже такий ефемерний. Более маршові там пісні, даже взять гімни, вони більше маршові совєтського часу. Ну, это не происходит вот так вот щелчком, да, стиль. Степень. Оно формируется, к примеру, в какой-то период времени, истории. И досить были... долгий, в принципе, для людского життя, да, суттевый. Были, так? Скорее всего, композиторы, которые, ну, как-то сошлись, что ли, вот в такой одинаковый приблизительно, наверное, стиль написания. Ну, мені здається, що музика – це як дзеркало, відзеркалення, відображення взагалі суспільного життя, життя суспільства, держави. От, якщо це суворі якісь такі часи, там, скажімо, Північна Корея, там, це одна музика, так? Якщо це якісь демократичні, там, Амстердам – це інша якась музика. Хоча, ну, зараз музики всякої повно, ну, в інтернеті, стилів, багато всього. І все це наче впливає на церкву. Звичайно, ми говоримо в основному про, ну, зовнішній фактор, так, як форма. В музичний, так, тому що, ну, ясно, що якщо ти поклоняєшся серцем, ми можемо взагалі про музику не говорити. Тобто, конечно, ти можеш не співати, будеш глухонімим, але при цьому славити Бога. Да, прославлення не дуже тільки музика, сильно. Да. Ну, і ще одне таке зовнішнє запитання, це саме спів і музичні інструменти. От іноді читаєш композиторів, і вони дивляться на музичний твір, як на, ну, було таке в радянські часи дуже модне слово, діалектика. Це боротьба і єдність протилежностей. Там, наприклад, якщо це фортепіано з оркестром, то оркестр з фортепіано начебто змагається, ну, твір так, так? І от тут теж така штука. Є церкви, які взагалі не визнають музичних інструментів. Вони кажуть, хор, спів, Богові потрібен спів, людський голос – це вже інструмент дуже складний і так далі, сам по собі. А інструменти, вони тільки начебто заважають. От, чи відчували ви, ну, чи шукали ви оцей компроміс або цю гармонію і єдність між інструментами, тим більше сучасні інструменти, це барабани, це потужні інструменти. Можливо, іноді навіть люди скаржилися вам, що заважає музика, там буває таке. Як досягти от цього компромісу і гармонії між... Ну, изучая Библию и читая, мы все видим, что в Ветхом Завете весь Ветхий Завет пропитан историями о музыке, о прославлении и о инструментах, которые громогласно звучали, не просто тихонько, как говорится, в тихом веянии ветра, а громогласно, да, тимпаны, гусли, свирели и... По украински цимбалы, все остальное. Да, то есть там, да, и ударные были, и духовые инструменты, и струнные. То есть все было в изобилии. И, ну, Ветхий Завет полностью уже никто не отменял. А почему в наше современное время отменять это в церквях, если это помогает служить Господу и помогает, ну, раскрываться еще больше? Потому что акапельное пение – это, конечно, красиво, я не спорю, но музыка – это как дополнение, которое необходимо, потому что, ну, музыка, она, кто бы ни говорил, некоторые говорят, что эмоции не нужны верующим людям. Эмоционально, ну, нельзя себе давать волю эмоционально. Мы не почуття находим, а верою. Да, да, да. Но я верю, что Бог нас создал не машинами, да, а Он создал нас людьми с волей, с эмоциями. И если это все в рамках разумного, то это не есть грех и это не есть плохо. Даже про грех я не могу говорить. Это не есть плохо. И поэтому музыка, она располагает, наверное, душевное состояние человека к слушанию, потому что ты слушаешь стих, у тебя, ну, другое восприятие, когда ты слушаешь стих и когда ты слушаешь пение. Да, и музыка тем более дает такое расположение духа и души, принимать это, впитывать
лучше, скажем так. Музика і спів – це взагалі таємниця. Я от, ми про старозаповітні часи згадали, я подумав, що ви як музиканти мене зрозумієте, що іноді, ну не те, що шкода або жалкую, а просто цікаво було б послухати, як це звучало. Ота храмова музика, як звучали псалми Давида, коли він на своїй там арфі чи гуслах там грав, і як він співав. Дуже цікаво, це да. Ну і наостанок, можливо, Яна, Антон, скажете, що для вас ну, найважливіше, що ви для себе збагнули ну, в розрізі нашої розмови, спів хвали і поклоніння, якісь ну, відкриття, що в цьому головне взагалі? От що має людина для себе зрозуміти, яка ну, в цьому бере участь залучена? Ну, я як, так сказати, церковний чоловік, виросла в церкві з самого дитинства, можу сказати, що вообще в левитском служении очень важно помнить, для кого, для чего мы это делаем. Мы делаем это 100% для людей, потому что нужно подстраиваться всегда под людей, под любой контингент, под любой возраст. Но всегда не имеет значения, какая музыка звучит, там, не знаю, какие песни нравятся, не нравятся. Всегда можно поклониться Богу. Бог всегда смотрит на сердце. Вот если мы приходим даже сам какой-то, не знаю, роковой песни, там, не знаю, будет такого, но если ты будешь с открытым сердцем, то я верю, что и я знаю, что Бог примет такое поклонение. И даже если не будет вообще никакой музыки, это будет чисто акапельное пение, но ты будешь делать это скрытым сердцем, Бог так же самое примет твое поклонение. Вот так. Да, важна цель, когда ты стоишь на сцене, не прославить себя, а прославить Бога. Поэтому, чтобы состояние сердца было у тебя правильное, когда ты поклоняешься и прославляешь Бога на сцене. Еще могу сказать, что знаете, что лично по своему опыту ничто никогда не сравнится с присутствием Божьим. Никакой отдых, никакие там, не знаю, деньги, что-то новое, что-то, о чем ты мечтаешь, никогда не сравнится с присутствием Божьим. Когда ты находишь это, вот кажется, все отходит в сторону. Ничто уже не становится неважным. Вот есть только ты, Бог, и это самое, знаете, приятное чувство. Не емоції навіть, це просто, коли з тобою рядом Бог, і ти поклоняєшся йому, це найкласне. Дякую. З нами були Антон Петровський, Яна Ніжирська. Вони співають в церкві спасіння для Бога, про Бога для людей. Боже благословіння. Дякую большое.